Одеська тенісистка Даяна Ястремська, попри виліт в індивідуальному заліку в Пекіні, продовжує боротьбу в парі. Разом з Оленою Остапенко з Латвії вона створила сенсацію та обіграла чемпіонок цьогорічного Вімблдону – тайвансько-чеський дует Шувей-Стрицова, посіяний під першим номером – 6-4-6-4. Таким чином, 19-річна одеситка в парі з латвійкою вийшли до чвертьфіналу змагань із призовим фондом у понад 8 мільйонів доларів. Наступним бар'єром на їхньому шляху стане американсько-чеський дует Мелікар-Пешке.